В уряді нарешті пояснили, яким чином будуть осучаснювати пенсії, як нараховуватимуть кошти пенсіонерам та коли пенсійна реформа має вступити в дію. Про все це говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман та міністр соцполітики Андрій Рева на зустрічі з регіональними ЗМІ. Подробиці зі столиці далі у спецрепортажі Юлії Настенко. 17 травня Кабмін ухвалив проект нової пенсійної реформи, аби відновити справедливість у виплаті пенсій. Прем'єр-міністр України наголошує, нововведення хочуть запровадити для того, аби кожен отримав по заслугам. Адже за останніми даними, 80% українських пенсіонерів виживають на мінімальну пенсію. Якщо ви працювали все своє життя, а хтось, вибачте, сидів на лавочці і лускав зернята, і жодного дня не працював, у вас однакова пенсія. Тому що ви, працюючи, а я говорю, це абсолютна більшість громадян України, ви заробляли собі на пенсію, і так система побудована несправедливо, що і за того, хто не працював. Тому я говорю про те, що ваша пенсія має бути більшою, і ваша пенсія має бути суттєво більшою. Більш того, останній раз перерахунок пенсій в країні робили аж у 2012-му, а розрахунки брали взагалі за 2007 рік. Тобто 10 років доходи у людей змінювалися, а пенсії залишалися на місці. Тому діяти потрібно негайно, наголошує Володимир Гройсман. Ми пропонуємо парламенту залишити пенсійний вік 60 років. Наступна позиція. Ми пропонуємо скасувати оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. І ми пропонуємо зробити ще один крок – це осучаснення і підвищення пенсій 9 мільйонам пенсіонерів з 12 мільйонів. Для цього хочуть запровадити нову формулу нарахування пенсій за єдиним підходом, використовуючи показник середньої зарплати на рівні 3764 гривень, а також нараховувати виплати не менш ніж на 50% індексу споживчих цін. При цьому вартість одного року страхового стажу буде застосовуватися на рівні 1%. Ми ж не просто тягнемо пенсію нових пенсіонерів, ми підтягуємо пенсії всіх тих, хто раніше вийшов на пенсію, і між ними не буде великого розриву. Тобто осучаснення, процес в результаті пенсійної реформи стає перманентним. Ми за один раз не зможемо вивести пенсії на європейський рівень. Але заклавши механізм осучаснення пенсій, правильний, ми протягом декількох років вирівнюємо систему. Крім того, особливі умови виходу на пенсію хочуть скасувати. За вислугу років призначення виплат здійснюватимуть лише для військовослужбовців. Також хочуть скасувати обмеження розміру пенсій працюючим пенсіонерам. Втілити у життя всі нововведення хочуть уже із 1 жовтня цього року. Проте спочатку поданий проєкт розгляне Нацрада реформ, а потім ще й парламент. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.